Замовив та купив я такий приборчик з AliExpress для вимірення електричного внутрішнього опору, акумуляторів, батарей всіх типів. Це є високоточний міліометр. Тут у нас щупи, тут у нас прибор. І купив для нього ще такий холдер для зручності вимірювання таких типів акумуляторів, як 18650 та 21700. І сама розпаковочка та огляд прибора міліометра. Його назва RS3563. Його більшості використовують для вимірювання внутрішнього електричного опору таких акумуляторів, як літієві та літій-залізо-фосфатні акумулятори. Його габарити міряємо. Довжина його 16 см, верхня частина 7,5 і нижня частина має 7 см. Тепер подивимося, який у нас є шнур для вимірювання щупами. На вигляд такий маємо якісний і непоганий такий шнур. Маємо ось такі тут щупи також з такими стержнями. Вони є підпружинені, такі, так вони нажимаються. Самі стержні покриті, ну, якоюсь там позолотою, щоб був хороший контакт. І в комплекті маємо ще 4 таких стержня запасних, щоб можна було, якщо ці вже зносилися, можна було замінити. Далі у нас йде інструкція. Інструкція на англійській мові. І інструкція на китайській мові. Якщо подивимося ми інструкцію, то вимірення у нас проводиться на частоті 1 кГц. Тепер самий приборчик оглядаємо. Тут у нас є такі параметри. Значить, вимірення проводиться від 0 до 100 вольт, це постійної напруги, і внутрішній опір від 0 до 200 Ом. Значить, має для підключення такий роз'ємчик щупів та холдера, і для зарядки у нас мікро-USB 5 вольт. Можна підключати любу зарядочку від телефону. І тепер його перше включення. Нажимаємо Enter. Тут нажимаємо налаштування. Зразу ми переходимо до налаштування язика. Я вже знаю, що він знаходиться на 6 пункті. Нажимаємо Enter і вибираємо стрілочкою в сторону. Тут є лише китайська та англійська мова. І нажимаємо Enter. Перевіряємо. Все, у нас вже змінилася менюшка на англійську мову. І тепер перейдемо по налаштуванню самого меню. Якщо ми нажимаємо стрілочкою цю вправо, у нас перший пункт – це калібрування опору. Далі у нас йде калібрування вольтажу. Третій пункт – він не активний, якщо ми нажмемо Enter. Четвертий пункт – це заводські налаштування. П'ятий пункт – підключення до порта RS3563. Далі тут мова вибирається і... Сьомий пункт – це серіал порт, можна змінювати в нього там прошивку, ну, якісь налаштування робити. І восьмий пункт – вихід. Все. Ось ми пробіглися по менюшці, нажимаємо Enter, і у нас приборчик вимірює. Стоїть такий режим у нас авто, це самий опір, і авто можна вимірювати напругу. Тепер зараз підключаємо щупи самі. Так, це можна ставити в стороночку, так. Все, тут видно. Тепер будемо налаштовувати самий прибор. З'єднуємо щупи. Ось так. Цією стороною у нас не показує нічого. Ми перевертаємо щупи і ставимо цією стороною. І у нас показує опір 0,04 мОм. Для калібрування нажимаємо налаштування. Нажимаємо калібрування опору Enter. У нас є такий показник 20 мОм і показник є у нас 0,400 мОм. Ми стрілочкою V- нажимаємо униз, щоб у нас були повністю нулі. Це перша така процедура, далі таки не потрібно буде робити. Це перше лише налаштування. Так, є у нас нулі, стрілочкою вправо ми нажимаємо ОК.
Все, перший параметр у нас є налаштований. Тепер ми ще раз нажимаємо налаштування, нажимаємо Enter, вибираємо другий режим 200 мОм і також стрілочкою вниз ми вибираємо, щоб у нас були нулі. Все, у нас є нулі, стрілочкою вправо нажимаємо Enter. Іде збереження. І ще третій раз потрібно зробити налаштування. Нажимаємо налаштування, нажимаємо Enter. Стрілочкою вправо ми вже зробили налаштування 20 мільйом. Зараз неправильно зробив. Заново. Нажимаємо налаштування, Enter. Нажимаємо налаштування, 200 мільйом. І тепер ще у нас третій режим 2 Ома. Тепер стрілочкою вниз також ми все збиваємо на нулі. Стрілочкою вправо нажимаємо ОК, Enter. Все, у нас вже збереглося. Показник тепер у нас показує, нічого не показує. Тепер ми нажимаємо повторно і у нас все. У нас вже опір показує все по нулях. Тепер ми можемо свободно примірювати, вимірювати найточніше внутрішній опір акумуляторів. Тепер перевіряємо другою стороною. Другою стороною у нас нічого не показує. І ще раз з'єднуємо. Зажимаємо щупи. Все, у нас показує все по нулях. І тепер саме цікаве, як будеш вимірювати опір на акумуляторах. Є в мене такі акумулятори, як Samsung 35E. У них ємність, це чиста ємність, у них 3500 мА. У нас є це акумулятори 24-го року, вони є повністю нові, такі акумулятори. І є у нас акумулятори 23-го року, також Samsung 35. І проводимо вимірювання. Спочатку беремо акумулятори 23-го року. Ставимо мінус і ставимо мінус. І плюсик. У нас є внутрішній опір 19,58 мОм і має напругу 4,12 вольта. Слідуючий акумулятор. Також у нас є це 23-й рік, повністю нові. Робимо вимірювання. 19,57 мОм. Вольтаж 4,12 вольта. Третій акумулятор. 18,8 мОм, 3,8 вольта. Тепер беремо акумулятор 24-го року. Мінус, плюс. Маємо 19,17 мОм, 3,5 вольта. Слідуючий акумулятор. Маємо 19,2 мОм, 3,51 вольта. І ще третій акумулятор. Маємо 18,5 мОм, 3,5 вольта. І саме цікаве для порівняння, ми візьмемо акумулятори китайські. Купив такі недорогі фонарички, там були в комплекті акумулятори. Значить, проводимо тест, мінус, плюс. Цей акумулятор має 0,52 Ома. Це просто трендець. От такі акумулятори китайські, вони просто це барахло. І беремо другий акумулятор. Другий акумулятор 130 мільйом. Такі акумулятори можуть світити буквально там 30 хвилин від сили. Тому все, що купляється, отакі фонарики, все потрібно перепаковувати ось на такі акумулятори. Це самі надійні, самі найкращі на мою думку, акумулятори, які мають дійсно 3500 мА. І зараз ще спробуємо холдер підключити, тому що щупами все добре вимірювати, але тут така закоротка, розмір такий закороткий, і коли з'єднуєш акумулятор, вони йдуть на натяжечку. Так, це можна ставити в стороночку. Виключаємо прибор. Зажимаю кнопочку «Виключили». І будемо замінювати на холдер.
розпаковочка холдера. Ну, такий на вигляд, він такий непогана якість. Якісний такий м'який шнур. От видно, в принципі, така непогана якість. Все під'єдную. Так, під'єдную. Так, щоб було видно, добре. Вмикаємо приборчик. І ставимо для перевірки акумулятори. Так, тут можна ще йдуть налаштування такі. Мінус. Плюс. Так, зажмемо, зафіксуємо. Тут такі ножички є. О! Значить, наш акумулятор показує 19,39 мА, 384 вольта. Так, слідуючий. Тут треба трошки більше контакт якось встановити. Ну, в принципі, все працює. Беремо слідуючий акумулятор. Підключаємо. 19,6 мА. 3,51 вольта. Просто така штука зручна, що не треба тримати щупи, а просто підпружинений тут такий контактик також є. Нажимаємо і витягуємо. І зараз ще перевіримо китайські акумулятори, як вони тут сідають. Так, мінус і плюс. 19-20 Ом показує. Ну, щупами показували більше. І ще раз цей акумулятор. Тут показує 132 міліома, 4 вольта. Такий міліометр я купив по дуже хорошій ціні, завжди відслідковую ціни, акції, знижки, приміняю купони, монети. Ось тут скрін, за скільки його купив. І під цим відео в описі буде посилання, але не завжди ціна співпадає з тим, що ти купив і яка ціна зараз. Холдер також само, в описі буде посилання і скрін, за скільки його купив. І саме цікаве запитання, чому цей прибор називається міліометр, тому що він може міряти нижче 1 ома, тобто міліома. Що таке оми, кілооми, мегаоми, міліоми? Один ом має 1000 міліом. Значить, один кілоом має 1000 ом. Один мегаом має 1000 кілоом. Тому оцей приборчик одночасно можна вимірювати і опір, і напругу. Якщо ми візьмемо звичайний тестер, ми вимірюємо, тут у нас є опір, ми можемо вимірювати тільки до ома. І максимально оцей іменно прибор до 2 мегаом або 2000 кілоом. Такий приборчик, отут вже є перечеркнуто, тому що коли у цьому режимі я поставив оми, і забуваєш переключити, і заміряєш напругу, от ці вже дві поділочки я спалив, вони вже не працюють. Тому цей прибор, тестер показує, можна заміряти тільки оми. І все, напругу ним міряти не можна. А цей приборчик такий універсальний, що можна заміряти і опір, і напругу. У коментарях залишайте свої запитання, що вам буде цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому сподобалось таке відео. Слідуюче відео буде ще цікавіше, буде порівняння пару ще приборів таких вимірювальних. Слідкуйте, підписуйтеся, нажміть на дзвіночок, щоб завчасно могли побачити і переглянути відео. Всім дякую!